Сьогодні до Рівного з робочим візитом завітав міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. У зв'язку з цією подією ми вирішили запитати у рівнян, а що б вони змінили у системі середньої освіти? Ну, в моїй школі, де вчився, то не вистачало підручників елементарно. Так що більше підручників і електронного матеріалу, там планшети, тобто, щоб рухатися вперед до Європи. Я би, наприклад, все-таки більше увагу на профілюючі предмети. Я маю на увазі основні кити, знаєте, такі, щоб це була математика, фізика, інформатика, розвиваючі. Того, що зараз, як з моєї точки зору, дуже багато уваги ці безпеки життєдіяльності і так далі, які поки що я до кінця не зрозуміла їхня суть. Ніби вони несуть якусь соціальне навантаження, але я не бачу змісту і якоїсь користі в цих всіх питаннях. Ну, принаймні, я їх не бачу чисто от конкретно. Фізика і хімія, логіка, естетика. Це завтра, а зараз. Проста арифметика. Потрібно було, щоб вже визначалися з напрямком діти і більш глибоко вивчали ті предмети, які їм будуть потрібні у майбутній професії. Це моя думка. А як вирішить там наверху, то й так і буде. Провести перекваліфікацію багатьох вчителів. А це вони, от я знаю, в Рівному ще рівень навчання може бути, а в селах дуже багато вчителів, які не, ну, взагалі не компетентні в своєму предметі і дипломи покупляють, і дітей на уроках, я знаю по своїх племінниках, на телефонах сидять, граються. Оце я вважаю, що треба просто кваліфікацію вчителів провести. Ілюстрацію. Ілюстрацію також. Закривай! Розстрілям дітей, сволоч! Можна було змінити вчителів. The fire! На мою думку, ну, в школі мені подобається все, але забагато додають. Тобто навантаження? Так, дуже велике навантаження. Так, да, і малі перерви, і не встигаєш перше реабілітуватися від першого року, а тут зразу другий. А які тобі уроки не подобаються? Ну, особливо читання. Добре, забрати б читання школи і було б класно. А які тобі предмети подобаються? Предмети, ну, іграшки, сумка ще. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима.